надзвичайно важливий день, світлий день протидії торгівлі людьми, тому що у шуках кращої долі, більшого економічного становища, люди зачасту попадають, йдучи до цього цим шляхом, зачасту попадають у ці ризикові ситуації, попадають в перш за все довера, в наступному етапі тобі жінки попадають в сексуальне рабство. Департамент соціального захисту Миколаївської області забезпечує реалізовувати політику в цьому напрямку. Ми повністю, у нас дієва взаємодія з всіма суб'єктами. Ми перші в Україні, перші і єдині, єдина область, яка має свою програму допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. І ми поряд із коштами, які виділяються на ці заходи, на допомогу особам, які постраждали від торгівлі людьми з державного бюджету, 8,5 тисяч додатково дається громадянину з обласного бюджету. Тому що вийти з цієї ситуації набагато складніше. Людина потребує як психологічної реабілітації, комплексної, так і інших заходів, які би могли і повернутися, поновити своє здоров'я, психологічне здоров'я. Знаєте, що в 2018 році, де фактично Нобелівський комітет присудив премію миру Надії Мурат, яка постраждала, це іракська мешканка, яка була після захоплення в 2014 році її рідного міста. В неї було 10 братів, 8 братів і 2 сестри, яких джихадісти вбили, і її продали в сексуальне рабство, де вона декілька разів була перепродана, намагалася втекти, декілька було спроб, її ловили, знову перепродавали. Врешті-решт вона змогла втекти і завдяки допомозі добрих людей вона змогла попасти в лагер з біженцями і в подальшому переїхати в Німеччину. Сьогодні Надія Мурат є послом доброї волі від ООН і розказує про цю надзвичайно важливу проблему, яка є друга в світі за доходністю після продажу зборів. Тому сьогодні перша наша локація тут, наступна буде в